Слава Україні! Вітаю вас на каналі «Любі учні». Сьогодні в умовах війни ми маємо як ніколи довести, що є згуртованою та освіченою нацією. Тому наше з вами завдання – продовжуватись навчатись. Пропоную сьогодні розглянути цікаву та суперечливу тему походження життя на Землі. Геологи підрахували, що Земля утворилася біля 4,5-5 мільярдів років тому. Ця оцінка отримана шляхом вимірювання віку найстаріших гірських порід на Землі, а також віку місячних порід і метеоритів за допомогою радіометричного датування. Протягом багатьох мільйонів років рання Земля уражалась астероїдами та іншими небесними об'єктами. Перше життя могло виникнути під час перерви бомбардування астероїдами біля 4 мільярдів років тому, коли було достатньо прохолодно, щоб вода конденсувалася в океани. Найдавніші докази існування життя на Землі походять із скам'янілостей, виявлених у Гренландії і Західній Австралії, які датуються приблизно 3,5-3,8 мільярдів років тому. Ці скам'янілості мають структури, відомі як строматоліти, які у багатьох випадках утворюється в результаті зростання шару за шаром одноклітинних прокаріотів – ціанобактерій. Гіпотези, що торкаються теми виникнення життя на Землі, дуже різноманітні і є недостатньо достовірними. Із основних слід назвати наступні. Креаціонізм, тобто життя було створене над природною силою у певний час. Гіпотеза спонтанного зародження – життя виникало багато разів з неживої матерії. Гіпотеза стаціонарного стану – життя існувало завжди. Гіпотеза панспермії – життя було занесене на нашу планету ззовні. Гіпотеза біохімічної еволюції – життя виникло в результаті процесів, що підкоряються законам фізики і хімії. Ніхто не впевнений, яка з гіпотез є правильною. Або якщо навіть правильна гіпотеза все ж існує, вона чекає на своє виявлення. Розглянемо їх докладніше. Креаціонізм – це віра в те, що Всесвіт і різні форми життя були створені Богом з нічого. Біблійні креаціоністи вірять, що історія, описана в книзі «Буття» про шестиденне створення всього сущого Богом, буквально правильна і що Землі всього декілька тисяч років. Гіпотеза спонтанного зародження була поширена у стародавньому Китаї, Вавилоні та Єгипті як альтернатива креаціонізму. Арістотель, засновник біології, дотримувався саме цієї теорії. Згідно з його гіпотезою, певні частки речовини містять деякий активний зародок, який при відповідних умовах може утворити живий організм. Арістотель мав рацію, вважаючи, що цей зародок міститься в заплідненому яйці, але помилково вважав, що він є також у сонячному світлі, болоті чи гнилому м'ясі. Ця теорія зберігалася аж до 17 століття, поки вчені почали проводити додаткові експерименти, щоб підтвердити або спростувати її. Прихильники теорії посилались на те, що жаби просто з'являються на каламутних берегах річки Ніл в Єгипті під час щорічної повені. Інші спостерігали, що миші просто з'являлися серед зерна, що зберігалося в коморах із солом'яними дахами. Італійський лікар Франческо Реді провів експеримент, який одним із перших спростував ідею про те, що личинки мух спонтанно утворюються на м'ясі, що залишене на відкритому повітрі. Лікар передбачив, що запобігання безпосередньому контакту мух з м'ясом також буде запобігати появі личинок. Отже, Реді залишив м'ясо в кожному із 6 контейнерів. 2 були відкритими для повітря, 2 накриті марлею, а 2 були щільно закриті. Його гіпотеза була підтверджена, коли личинки з'явилися саме у відкритих банках, але не з'явилися ні в закритих марлею, ні у щільно закритих. Він зробив висновок, що личинки можуть утворюватись лише тоді, коли мухи сідали на м'ясо і там відкладали яйця, і що ці личинки були саме потомством мух, а не продуктом спонтанного зародження.
Луї Пастер не міг пройти повз теорії, відповідно до якої також мікроби здатні самозароджуватись в органічних сполуках. Експеримент полягав у наступному. Отже, Пастер варив м'ясний бульйон у колбах, що були закриті довгими закрученими горловинами. Вигін запобігав потраплянню зовні частинок до бульйону, водночас забезпечуючи вільний потік повітря. Колба залишалася незмінною протягом тривалого періоду, і бульйон був стерильним. Коли шийки зламали, щоб частинки могли потрапити всередину, бульйон швидко став каламутним. Гіпотеза стаціонарного стану. Згідно з цією гіпотезою, Земля ніколи не виникала, а існувала вічно. Вона завжди здатна підтримувати життя, і якщо й навіть змінювалася, то дуже мало. Види також не виникали, вони існували завжди, і у кожного виду є лише дві альтернативи – або зміна чисельності, або вимирання. Гіпотеза біохімічної еволюції. У 20-х роках 20-го століття російський учений Олександр Опарін і англійський учений Джон Холдейн окремо запропонували ідею про те, що зараз називається гіпотезою Опаріна-Холдейна. Тобто життя на Землі могло виникнути крок за кроком з неживої матерії через процес поступової хімічної еволюції. Опарін і Холдейн вважали, що на ранній Землі була атмосфера, збіднена киснем і містила амоніак та водяну пару. Обидва також підозрювали, що перші форми життя з'явились у теплому примітивному океані і були гетеротрофами. Учені запропонували наступне. Такі етапи. Отже, спочатку прості неорганічні молекули могли вступити в реакцію з енергією блискавки чи сонця, щоб утворити будівельні цеглинки, такі як амінокислоти та нуклеотиди, які могли накопичуватися в океанах, утворюючи первинний бульйон. Далі ці цеглинки могли об'єднуватися у подальших реакціях у складніші молекули – полімери, такі як білки та нуклеїнові кислоти. А полімери потім могли зібратися у структури, які були здатні підтримувати і відтворювати себе. Опарін вважав, що життя розвивається у коацервати – мікроскопічні, спонтанно утворені сферичні агрегати ліпідних молекул, які утримуються разом за допомогою електростатичних сил і які, можливо, були попередниками клітин. У 1953 році Стенлі Міллер і Гарл Юрі провели експеримент, щоб перевірити ідеї Опаріна і Холдейна. Вони виявили, що органічні молекули можуть спонтанно вироблятися в умовах, які, як вважають, нагадують умови ранньої Землі. Отже, Міллер і Юрі побудували закриту систему, що містила нагріту воду і суміш чотирьох газів – водяної пари, метану, амоніаку та водню, які, як вважалося, були в достатку в атмосфері ранньої Землі. Щоб змоделювати блискавку, яка могла забезпечити енергію для хімічних реакцій, учені послали іскри електрики через свою експериментальну систему. Витримавши експеримент протягом тижня, Міллер і Юрій виявили, що утворилися різні типи амінокислот, цукрів, ліпідів та інших органічних молекул. Великі складні молекули, такі як ДНК і білки, були відсутні, але експеримент показав, що принаймні деякі будівельні блоки для цих молекул могли спонтанно утворюватися з простих сполук. Зараз учені думають, що атмосфера ранньої Землі була іншою, аніж на установці Міллера і Юрі. Отже, сумнівно, що вони зробили точне моделювання умов на ранній Землі. Однак з цих експериментів видається розумним уже уявити, що принаймні деякі будівельні молекули життя могли сформуватися абіотично на ранній Землі. Однак, які саме і за яких умов, залишається відкритим питанням. Як далі мономери, такі як амінокислоти або нуклеотиди, могли зібратися в полімери на ранній Землі? Сьогодні у клітинах полімери з'єднуються за допомогою ферментів. Але оскільки ферменти самі по собі теж є полімерами, це свого роду проблема, яка нагадує проблему курки з яйцями.
Мономери могли спонтанно утворювати полімери в умовах ранньої землі. Наприклад, у 50-х роках ХХ століття біохімік Сідні Фокс та його колеги виявили, що якщо амінокислоти нагрівати за відсутності води, вони можуть з'єднуватися, утворюючи білки. Фокс припустив, що на ранній землі океанська вода, що містить амінокислоти, могла бризнути на гарячу поверхню, таку як потік лави, випарувавши воду і залишивши після себе білок. Додаткові експерименти 90-х років ХХ століття показали, що нуклеотиди РНК можуть бути пов'язані між собою, коли вони піддаються впливу глиняної поверхні. Глина, як вважається, діє як каталізатор утворення РНК-полімеру. У більш широкому плані глина та інші мінеральні поверхні, можливо, відіграли ключову роль у формуванні полімерів, виконуючи роль опор або каталізаторів. Гіпотеза панспермії. За цією гіпотезою, органічні молекули могли спонтанно утворитися з неорганічних на ранній землі. Але чи могли вони прилетіти з космосу? Ідея про те, що органічні молекули могли подорожувати на метеоритах, може здатися науковою фантастикою, але вона підтверджується деякими доказами. Наприклад, учені виявили, що органічні молекули можна виробляти з простих хімічних попередників, присутніх у космосі, в умовах, які могли б існувати у космосі, наприклад, високе опромінення та низька температура. Ми також знаємо, що деякі органічні сполуки зустрічаються в космосі та в інших зоряних системах. Найголовніше, що, як виявилося, різні метеорити містять органічні речовини, і один з них прибув з Марса і містив органічні молекули з кількома кільцевими структурами. Інший метеорит, метеорит Мерчісона, містив азотисті основи, наприклад, ті, що містяться в ДНК і РНК, а також широкий спектр амінокислот. Метеорит, що впав в 2000 році в Канаді, містив крихітні органічні структури, названі органічними кульками. Учені НАСА вважають, що цей тип метеорита міг часто потрапляти на Землю протягом ранньої історії планети, засіваючи її органічними сполуками. Гіпотеза світу РНК. Одна з гіпотез полягає в тому, що перші форми життя були нуклеїновими кислотами, що самовідтворюються такими, як РНК або ДНК, а інші елементи були пізнішим доповненням до цієї базової системи. Багато учених, які підтримують цю гіпотезу, вважають, що саме РНК, а не ДНК, були першим генетичним матеріалом нашої планети. Це відомо як гіпотеза світу РНК. Учені вважають, що РНК є першою генетичною молекулою з кількох причин. Мабуть, найважливішим є те, що РНК може, крім перенесення інформації, діяти як каталізатор. Каталізатори РНК називаються рибозимами, і вони могли відігравати ключову роль у світі РНК. Каталітична РНК потенційно може каталізувати хімічну реакцію і також скопіювати себе. Така РНК, що самовідтворюється, могла б передавати генетичний матеріал з покоління в покоління. Фактично, дослідники змогли синтетично створити невеликі рибозими, які здатні до самовідтворення. Отже, ми сьогодні обговорили основні гіпотези щодо походження життя на Землі. Це не єдині наукові ідеї про те, як могло виникнути життя. І жодна з них не є остаточною. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба над головою.